Франція офіційно визнала прапор та гімн Євросоюзу лише через 10 років після їхнього затвердження. Повідомив про це рішення голові Європейської ради Дональду Туску французький президент Еммануель Макрон. У Єлисейському палаці його назвали символічним і політичним жестом проти спроб розколоти Європейський Союз. Франція стала 17-ю країною ЄС, яка визнала його символи, прапори з колом із 12 золотих зірок на синьому тлі та гімн на музику оди до радості Людвіга ван Бетховена.